Звуки дронів над Миколаєвом близько 10-ї години ночі 16 жовтня чула місцева жителька Людмила. Після вибуху жінка вибігла на подвір'я та побачила пожежу на промисловому підприємстві, біля якого проживає. Прилетів дрон спочатку, упав десь один. Потім через некоторое время гудит опять, летит и прямо вот сюда в бочку, он дырку сделал, полилось это масло, лилось с таким напором, вот это вот все. Где-то минут через 20 еще один, там когда лилось, горело вот тут вот где-то. Потом если третий, когда прилетел, не знаем куда он упал, но тут все как загорелось, таким пламенем, что все освещило, его двор было и все прямо, аж в лицо жар был. Російські війська поцілили в будівлю виробничого цеху. Нічна атака дронами на два резервуари спричинили витік соняшникової олії. Стріляли, от один прильот був, другий прильот. От це масло вже не перший раз стекло. Зараз зарили ями, і зараз це масло йде нам во дворі, видите? Зачем? Ми здесь горимо. Воно піднімається вище, вище, воно піде во дворі. А там уклон, нам повбивало стекла цієї ночі во дворах, двері повиламував. Російські війська атакували місто дронами камікадзе, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Чергово миколаївців розбудили вибухи через те, що російські нацисти, інакше їх назвати я не можу, чергово обстріляли підприємства міста Миколаєва, особливо враховуючи на фоні того, що і так 12 найбільших підприємств нашого міста не працюють через обстріли, а вони вчергове наносять удари по одному з підприємств, яке є найбільшим українським експортером соняшникової олії. Вдруге в нього його обстріляли, цього разу вже дронами камікадзе. Минулого разу туди прилетіла крилата ракета. Також пожежа виникла на фармацевтичному складі. Усі займання ліквідували рятувальники ДСНС, повідомив мер міста. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.